Президент України Володимир Зеленський відреагував на повідомлення Генштабу ЗСУ щодо запровадження отримання дозволів призовникам та військовозобов'язаним для пересування між областями. За словами очільника держави, 6 липня йому мають прозвітувати щодо цього питання міністр оборони, начальник Генштабу та головнокомандувач ЗСУ. А також наголосив, щоб надалі Генштаб не ухвалював подібних рішень без його затвердження. Сьогодні в суспільстві було багато суперечок щодо рішення Генштабу Збройних сил України про затвердження порядку отримання якихось дозволів для військовозобов'язаних, призовників і резервістів. Я бачу, що є різні оцінки такого рішення. Є нерозуміння і навіть обурення в суспільстві. Я доручив міністру оборони, начальнику Генерального штабу, головнокомандуючому Збройних сил доповісти мені всі деталі під час завтрашнього чергового засідання Ставки Верховного Головнокомандуючого. Одним з пунктів порядку денного. Я обіцяю народу з цим розібратись. І прошу надалі Генеральний штаб не ухвалювати без мене подібних рішень.